Вітаю всіх в ефірі 24-го. Триває наш інформаційний марафон уже 457 днів, стільки, скільки повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Ми з вами в такому режимі працюємо від першого дня Великої війни і будемо до останнього, неодмінно до дня нашої перемоги. Мене звати Андріана Кучер. Наступні дві години підбиваємо підсумки сьогоднішньої інформаційної доби. Після масованої нічної атаки по Києву і сходу України Росія вранці вдарила по клініці в Дніпрі. Там кількість загиблих уже зросла до 2. З-під завалів, також ветклініки, що розташована поруч із поліклінікою, дістали тіло ще одного чоловіка. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військово-цивільної адміністрації пан Лисак. Зокрема, повідомляється про те, що поранені дістали щонайменше 30 людей, серед них двоє дітей, це 3-річний і 6-річний хлопчики. Першим загиблим став 69-річний чоловік, який просто проходив повз поліклініку, коли туди влучила російська ракета. Ну і також троє станом на зараз вважаються зниклими безвісти. Як розповіли в ДСНС, пожежа, яка почалася в одноповерховій будівлі ветклініки на площі 200 квадратних метрів, рятувальники ліквідували, також погасили і вогонь, який охопив триповерхову поліклініку. В цілому площа займання склала, власне, близько 1200 квадратних метрів, але, наголошу, станом на зараз і в поліції, і в ДСНС оголосили, що усі займання ліквідовані. Крім того, як розповіли, власне, очевидці того, що відбувалося, лікарі виносили в тому числі і обгорілих тварин, оскільки так само постраждала будівля ветеринарної клініки, яка розташована поруч із поліклінікою. Ну і, власне, повідомляється, що мешканка мікрорайону Ольга під час вибуху знаходилася у власному будинку із дитиною. За її словами, страшний вибух прозвучав, власне, до сирени і спричинив значні руйнування. Фактично, вона говорить про те, що багато людей постраждало, вікна повибивало, був дуже сильний вибух і, власне, фактично підкинуло аж до стелі, за словами цієї очевидиці, і зразу пішов дим. Також Дмитро, ще один очевидець, розповів, що, власне, як з пошкодженої ветеринарної клініки лікарі виносили поранених тварин, після чого він так само вирушив їм на допомогу. І давайте зараз подивимося от перші хвилини після прильоту у Дніпрі, далі без коментарів. Вон жінка, третій етаж! Вон женщина с мужчиной, третий этаж. Я вижу вас, оставайтесь на месте, вижу, все. Оставайтесь сейчас, секунду. Пока оставайтесь на месте. Стойте, не шевелитесь. У вас все там целы? Скоро приехала? Да, скоро тут выводите. Третий этаж, резко направо. Выходите, выходите в скорую туда, выходите все на улицу, подальше отсюда, выходите. Кто внутри, выходим все на улицу. Бегом, выходим все на улицу. Костя, иду, иду. Нет, давай. Давай. Взял, взял. Пошли. Держи. Кто-то может вперед побежать, скорую сразу позвать. Давай. Побежал. Как тебя зовут? Серега, что там, порядок? Боюсь, очень. Таз, все, аккуратно, придержи. Таз, аккуратно, таз. Витягнули людину. Повний треш. Тільки що ракета пролетіла, витягує людей. Це п***ць. Уроди, це лікарня. Ну і це вже друга атака російських фашистів на Дніпро за сьогоднішню добу. Вночі окупанти завдали масованого удару по регіону ракетами і дронами. Загорілося приватне домоволодіння, пошкоджено 2 будинки та автомобіль. Також вогонь охопив 2 приватні підприємства, а крім того, понівечена заправка. Постраждав її працівник, йому, як повідомляють, надали медичну допомогу, а подальше лікування він продовжить
вдома. І, як заявили в Генеральному штабі, уже в вечірньому зведенні, загалом за цю добу ворог випустив по Дніпру 8 керованих ракет С-300 та С-400. Крім того, в ніч на сьогодні у Києві та низці областей України так само була оголошена повітряна тривога. Росія завдала комплексного удару дронами і ракетами різних типів. Цілями атаки стали столиця, Дніпропетровська, ну і Харківська області. За даними повітряних сил, Збройних сил України, вночі Росія запустила 17 ракет різних типів, 10 крилатих із бомбардувальників в районі Каспійського моря та 7, власне, зенітних С-300 і С-400 з території Запорізької області. Ну, а крім того, також росіяни випустили 31 шахет. Чергова нічна атака російських окупантів розпочалася о 10-й вечора і тривала аж до 5-ї ранку. Цього разу противник змістив напрямок удару, як констатують у повітряних силах, на схід, атакуючи при цьому як об'єкти критичної інфраструктури, так і військові об'єкти. Захисники нашого неба збили 10 крилатих ракет і 23 ударних дрони. Крім того, ще два безпілотники оперативно-тактичного рівня типу «Орлан-10» та «Мерлін-ВР». Ну і в районі Києва збито всі цілі, але уламки російських ракет і дронів «Камікадзе», які збили під час атаки, пошкодили 7 приватних будинків у Київській області. У Харківській області зафіксовано влучання ворожих безпілотників. Ну і, власне, так само є прильоти, як ми вже сьогодні говорили, у Дніпропетровській області. Власне, внаслідок використання росіянами як ракет, так і дронів. Ну, але ми, Україна продовжує наше військово-політичне керівництво працювати над укріпленням нашого неба, над убезпеченням нашого неба. І зараз найактивніше обговорюється якраз, зокрема, коаліція винищувачів для того, аби ми могли убезпечити в тому числі наші міста і села, також прикривати наших військових під час наступальних дій. Як пише американське видання Bloomberg, Нідерланди можуть передати F-16 Україні після навчання пілотів. Нідерланди, ймовірно, відправлять в Україну винищувачі F-16 після того, як закінчиться навчання льотчиків. Пише про таке, як я вже сказала, Bloomberg із посиланням на анонімні джерела, знайомі з цим питанням. За даними агентства, уряд Нідерландів здійснював дискусії з адміністрацією Сполучених Штатів, аби дати зелене світло для передачі літаків. І протягом місяця Київ та інші союзні уряди тиснули на адміністрацію Байдена в цьому питанні. У результаті минулого тижня американський лідер, як ми знаємо, оголосив, що Сполучені Штати підтримають зусилля з навчання українських пілотів а використанню літаків. Нідерланди та Данія з підтримкою Великобританії і Бельгії очолюють коаліцію з підготовки пілотів. Уряд Нідерландів вже розглядає можливі плани розгортання та обговорює їх зі своїми союзниками. Один із співрозмовників зазначив, що хоча уряд Нідерландів готовий допомогти посилити українську протиповітряну оборону, підготовка пілотів і складання планів та логістики можуть все ж таки зайняти багато місяців навіть. Наразі Нідерланди мають у своєму інвентарі 42 винищувачі F-16, з яких 24 використовує нідерландська армія, і в ці 24 одиниці не можуть бути відправлені в Україну до середини 2024 року. Ну і так само, за даними агентства, дюжина з 18 реактивних літаків, що залишилася, мала бути продана компанії Draken International, однак уряд Нідерландів відклав передачу цих літаків у грудні без надання пояснень, посилаючись на комерційну, власне, конфіденційність. Ну, і з'явилися підозри, що якраз, зокрема, ці винищувачі може отримати Україна. Ну, і хоча остаточне рішення щодо розгортання літаків української армії ще не ухвалено, як пише Bloomberg, але можливо, що Україна може отримати деякі літаки, які перебувають у продажі, або використати деякі із 24 все ж таки літаків, що наразі перебувають на використанні армії Нідерландів. Залежно від термінів навчання пілотів, передача літаків може відбуватися до наступного року. Ну, і варто зазначити, що Нідерланди забезпечують технічне обслуговування всіх своїх винищувачів
самолітів F-16, аби зберегти їхню придатність до польоту. На цьому також наголошує видання. Тим часом в нашому Міністерстві оборони назвали, власне, кількість F-16 необхідну для звільнення України. Зокрема, Міністерство оборони на своїй сторінці у Твіттер написало, що для повного звільнення території України необхідно 4 ескадрони винищувачів F-16, що означає 48 одиниць літаків. Я зазначу, що всередині травня радник міністра оборони України Юрій Сак повідомив про звернення української сторони до країн-партнерів з проханням передати від 40 до 50 літаків F-16, аби сформувати 3-4 ескадрильї. Ну і нагадаю, того ж дня Велика Британія, Нідерланди та Франція оголосили, що створюють коаліцію винищувачів для України. Власне, 19 вже травня президент Джо Байден підтримав міжнародну коаліцію винищувачів, і того ж дня прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак оголосив, що його країна, Сполучені Штати, Нідерланди, Бельгія та Данія братимуть участь у підготовці українських пілотів на західних винищувачах. Ну і за підсумками останнього Рамштайну, який прийшов вчора, міністр оборони США Ллойд Остін оголосив, що якраз Данія та Нідерланди очолюють європейську коаліцію з підготовки українських пілотів. Тож, власне, такі новини фактично маємо у просуванні так званої коаліції винищувачів. Але, власне, не літаками єдиними. Так само ми розуміємо, що для літаків потрібні і ракети, що й робить повітряні судна небезпечними для ворога. Так от, Канада надасть Україні додаткові ракети АІМ-9 із арсеналу своїх збройних сил. Про таке повідомила міністерка оборони країни і зазначила, що ці ракети допоможуть українцям захистити своє небо. Канада розширює, власне, свою допомогу і фактично Анант, міністерка оборони країни, оголосила, що Канада безкоштовно надасть Україні 43 ракети АІМ-9 із, власне, запасів Збройних сил Канади. Вона підкреслила, що ці снаряди фактично допоможуть Україні захистити своє небо від російських атак. Послухаємо. Підтримка України Канадою непохитна. Коли я подорожую Канадою, я бачу українські прапори на будинках, малих підприємствах, на автомобілях. Тому що канадці розуміють, що боротьба України за себе – це також боротьба за суверенітет, свободу та незалежність. На сьогоднішній продуктивній зустрічі ми обговорили найнагальніші оборонні пріоритети України. І я підтвердила, що Канада буде поруч, щоб підтримувати Україну в короткостроковій і довгостроковій перспективі. Ну, говорячи про поставку зброєнь Україні, а, власне, за словами міністерки, все йде за планом. За її словами, наша держава вже отримала кулемети, автомати, набори для чищення та магазини. Водночас, найближчими тижнями також планується доставити і 1 мільйон патронів, та також 48 тисяч штурмових гвинтівок. До літа очікується, що всі 21 тисяча одиниць стрілецької зброї та майже 2,5 мільйони боєприпасів будуть в Україні, зазначила очільниця Міністерства оборони Канади. Ну і тим часом поговоримо вже, власне, не про авіаційну компоненту, а про те, що відбувається на морі і що відбувається, зокрема, із російським Чорноморським флотом. От кілька днів ми вже обговорюємо новину про враження, фактично, російського корабля-розвідника Івана Хурса. І сьогодні з'явилося відео моменту удару українського дрона по російському кораблю. Запис із моментом ураження ворожого військового корабля опублікувало видання «Українська правда». Його надали, власне, джерела у військових колах журналістам. Ну і на відео безпосередньо зафіксовано удар по судну. Давайте подивимось. Міністерство
Міністерство оборони України підтвердило, що російський військовий корабель «Іван Хурс» був атакований українським надводним дроном. Зокрема, у Твіттері Міноборони опублікувало відео атаки російського корабля, яке раніше показали ЗМІ, і підписали, власне, цей допис наступними словами: коли російський розвідувальний корабель «Іван Хурс» зустрів український безпілотник, склалася ідеальна пара. Ну, от, власне, так фактично протролили події у Чорному морі в українському Міноборони. Я нагадаю, що раніше російські так звані воєнкори заявили, що корабель Чорноморського флоту «Іван Хурс» атакували невстановлені морські дрони. Це сталося за 74 кілометри на північ від Босфору. А потім в російському Міноборони підтвердили цю атаку, заявивши, що безпілотні катери нібито знищено за 140 кілометрів на схід від Босфора, де корабель нібито охороняв газопроводи «Турецький потік», а також «Блакитний потік». За даними українських ЗМІ, «Іван Хурс» зазнав пошкоджень внаслідок атаки морських дронів. Також, за даними журналістів, є і постраждалі внаслідок атаки. Ну, як писало видання Defense Express, то сам місце атаки знаходиться у 400 кілометрів від власне материкової території України. Ну і фактично, як заявили джерело журналістів, корабель зазнав значних пошкоджень корпусу та обладнання, і зараз росіяни поспішно намагаються його відремонтувати. Далі розкажу вам про ще одну атаку, точніше покажемо, на Білгородщину. Легіон «Свобода Росії» сьогодні оприлюднив відео своєї операції у Білгородській області. Давайте. Ну, далі з Білгородської області перенесемося в Краснодарський край, тому що от в самому центрі Краснодара сьогодні стався вибух. У російському місті вибухнуло у районі вулиці Морської, повідомляє регіональний оперативний штаб. За попередніми даними, начебто ніхто не постраждав, а в одній з будівель пошкоджені покрівля та вікна. Причини вибуху в штабі не уточнили. Мер Краснодара додав, що пошкодження зазнали офісна будівля та нібито житловий будинок. Ну і російський телеграм-канал, який оприлюднив, зокрема, кадри, твердить, що місто зазнало атаки двох безпілотників. Васенька, Вась, іди ко мені. Іди ко мені, мій сладкий. Швидше. Тож, над Краснодаром помітили два безпілотники, щонайменше один із них був збитий. Метою удару могла бути вежа мобільного зв'язку на Морській вулиці, припустив, власне, один із телеграм-каналів, який опублікував кадри з уламками дрону. За словами жителів, вони чули щонайменше два вибухи. Ну, і я зазначу, що від Краснодара до найближчої точки фронту в Україні приблизно 330 кілометрів. Крім того, сьогодні вночі були атаковані, знову ж таки, Білгородська область, а також Ростовська у Білгородській області. Як, зокрема, заявили тамтешній губернатор, під обстріл потрапили Грайворонський, Шебекинський, Білгородський та Волоконський райони, а, власне, у Ростовській області, в районі міста Морозовськ, системи протиповітряної оборони нібито збили, власне, ракету, як заявив губернатор уже Ростовського регіону. Ну і додам, що фактично, крім того, ще цікаве кіно сьогодні вийшло у тимчасово окупованому Донецьку. Справа в тому, що власне там сьогодні пропагандисти вирішили знімати чергові фейки, але конкретно в момент зйомок фактично стався прильот. Якраз тоді, коли пропагандисти знімали свої ролики, чергові фейки, які знімали пропагандисти, фактично перервав приліт. І, як повідомляється, раптово пролунав вибух, тож пропагандисти миттєво порозбігалися, і таким чином, ну, фактично можна сказати, що кіно вийшло ще цікавіше. Давайте подивимося короткі фрагменти. Ну,
згодом стало відомо, що місце прильоту – це район торгового центру «Грін Плаза», і в мережі оприлюднили фото та відео, власне, як біля торгового центру здіймається дим. Зараз і ви, зокрема, бачите ці кадри на своїх екранах. Крім того, російські взагалі бойовики нарахували нібито 6 ракет, випущених по Донецьку. Також повідомляється, що удар припав на Калінінський район міста, і місцеві жителі розповідають про, начебто, приліт у районі мотеля. Ну, от, фактично, така інформація по сьогоднішніх прильотах у тимчасово окупованому Донецьку, але от варто зазначити, що останнім часом вони почастішали, і можна сказати, що, наприклад, 21 травня також лунали вибухи в районі залізничного вокзалу, стався приліт. На опублікованих тоді кадрах було видно так само, ну, хмару чорного диму, яка здіймалася в небо після удару по місту. Ну, от, власне, така ситуація в тимчасово окупованому Донецьку. Далі ще, власне, хотіли би поговорити про ситуацію на фронті. Як повідомляє Генеральний штаб у своєму вечірньому, власне, зверненні, продовжують ворог наступати на 4 напрямках. Це, на жаль, традиційно Авдіївський, Бахмутський, Мар'їнський напрямок, а також Куп'янський. І фактично повідомляється про те, що водночас дещо зменшилися російські атаки. Якщо говорити про, зокрема, бойові зіткнення, то на цих ділянках фронту за минулу добу відбулося 18 бойових зіткнень, що фактично і свідчить про дещо зменшення прямих російських атак, тобто їхніх штурмів. Ну і що ще цікаво, що от, власне, офіційні спікери, які там, чи то від Міністерства оборони, чи то від Генштабу, а також, власне, наших Збройних сил, от впродовж цієї доби фактично не коментували ситуацію на фронті. Додам лише інформацію від Наталії Гуменюк. Вона заявила, що дії Збройних сил України в Херсонській області змушують ворога бігти до наступних оборонних рубежів. Керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня заявила про те, що фактично російські окупанти змушені відсуватися до нових оборонних рубежів на лівобережжі Херсонщини. Послухаємо. Ми дуже методично змушуємо ворога заглиблюватися в їхні наступні оборонні рубежі. Росіяни вибудовують місця все глибше і глибше. Просуваються туди і основні пункти базування намагаються розташовувати якомога глибше і далі від лінії фронту. Ну, от, власне, це, можна сказати, така єдина інформація стосовно того, від офіційних спікерів, стосовно того, що відбувається на фронті. Ну, і ще варто зазначити, що, судячи зі статистики російських втрат, то останнім часом у росіян суттєво зросли втрати у артилерії. Приміром, лише за цю добу окупанти втратили 25 артилерійських установок, і якщо говорити про там періоди, ну, буквально тиждень-два раніше, то зазвичай до 10-11 втраченої подібної техніки складали втрати окупантів. От це обговоримо далі з Романом Світаном. Військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник запасу української армії долучається до нас в ефірі. Пане Романе, добрий вечір. Бажаю здоров'я. От я відзначила в ефірі, що сьогодні ми не чули фактично коментарів від офіційних спікерів, чи то Міністерства оборони, чи то Збройних сил України щодо ситуації на фронті. Як ви думаєте, з чим це пов'язано і чи варто нам, ну, можливо, очікувати, що це таке певне затишшя перед цікавими подіями? Ну, я б не сказав, що затишье. Дело в том, что по всей линии фронта идут определенные действия. Мы все-таки в режиме активной обороны. Горит Бахмут, двигается в районе Бахмута, идет движение в районе Белогоровки, Кременной, Марьинка и Авдеевка, ничего там, никакого затишья нет. Движение в районе Угледара также происходит. И вот то, что мы уничтожаем уже большое количество техники российской, это же как раз, это не мы за ней бегаем по всей линии фронта, это они начали ее подтягивать, последнее время подтягивают к линии фронта, мы просто до нее достаем. Раньше она была где-то на глубине, на дивизионной глубине в районе 40-50 километров, сейчас они ее подтянули ближе, 15-20,
километров, а есть и ближе, где 5-10 километров. То есть начали мы доставать нашими системами поражения, потому увеличилось практически в два раза количество уничтоженной техники российской. Идут разведки боем по направлениям, и то движение уже наших дальних средств поражения, которое мы сейчас наблюдаем, и Луганск, до Луганска достаем, и до Мариуполя, Мариуполь, Бердянск, Мелитополь, такие четыре основные направления предполагаемых прорывов, которые сейчас формируются. Вот как только начнется уже артиллерийская работа арт-систем на глубину где-то, опять же, ту же дивизионную, то есть где-то 30-40 километров, до 50, это уже ближе к линии фронта, то есть когда начнем уничтожать армейские тылы в районе Токмака, в районе Полох, Черниговки, Волновахи. Вот это как раз будет такие предвариловка перед нашим уже нашими прорывами именно по этим направлениям. Скорее всего, без самолетов мы будем двигаться только по горизонту, то есть по Приазовским степям, выход на Азовское побережье. Ну а дальше, в зависимости от условий и поставок, условий при разворачивании войск, будет приниматься решение о дальнейших планах движения. То есть прорыв двух-трех линий обороны, выход на оперативный простор до следующих систем обороны. Ну, все будет в зависимости от замысла главкома. Главком на связи, работает, выполняет бойові задачі. Пане Романе, зазначу, що коли говорила про затишчя, мала на увазі, власне, в інформаційному середовищі, що ми не чули коментарів від офіційних спікерів, я не мала на увазі затишчя на фронті. Але от стосовно бавовни в окупованих наших містах, от ви говорили про те, що вона дійсно активно квітне останнім часом, і сьогодні ще щось прилетіло в Донецьк, зокрема, повідомляється про удари по Калінінському району міста, а також в торговому центрі Green Plaza. Ви, як людина, яка добре знає місцевість, то що там могло бути? Що могло бути мішенню атаки? Ну, в Грін-Плазі, скоріше всього, китайський товар. Після того, як китайські представники почали нас склонять к каким-то договоренностям і замораживанню конфлікту, склонять к отдаче своєї території, то есть капітуляції практичної. Может быть, у кого-то не сработали нервы, и в Грин-Плазе мог быть китайский товар, потому что кто-то отработал. Это я, конечно, шучу. По военным объектам. Сейчас в короткой перспективе, на короткие дистанции, где-то до глубины 30-40 километров, и уже в том числе на эту глубину, работают хаймерсы, высокоточное оружие, то есть выполняет боевые задачи по уничтожению именно военных объектов российских. Потому если по Грин-Плазе пришел «Хаймер», значит, в Грин-Плазе был военный объект. А если там не было военного объекта, значит, это не «Хаймерс», а, скорее всего, так называемый блуждающий российский миномет или их установка. Они Донецк обстреливают со всех сторон уже в течение 10 лет, рассказывая, что никто не домбит Донбасс почему-то. Вот для того, чтобы домбить Донбасс, они иногда используют вот такие кочующие батареи, которыми обстреливают как раз с востока и Донецкую столицу. Ну, так само повідомляють ЗМІ про те, що сьогодні в центрі Краснодара стався вибух, що туди нібито прилетіло два безпілотники. Крім того, там російські вже джерела повідомляють про так само вибухи в Білгородській, в Ростовській області. Чи можемо ми говорити, ну, вже про таку систематичність, зокрема, атак по території Росії, що вони будуть лише посилюватися найближчим часом? Так и есть. С первой декады мая начали работать дальними средствами поражения и по оккупированной территории, и в том числе по военным объектам на территории сопредельных стран. Вот то, что мы сейчас видим, это продолжение нашей отработки с Крыма. В основном это логистические цепочки поставки топлива. То есть в начале мая мы отработали по топливоприемнику в районе Севастопольской бухты, потом еще несколько было взрывов на топливных складах, и вот сейчас добираемся уже аж до Краснодара, то есть вдоль этой цепочки поставки топлива.
Иногда бывает, наши беспилотники сбивают российские системы противовоздушной обороны, и тогда они вместе с ракетами, то есть беспилотник и ракета могут падать в то место, где был сбит беспилотник, а здесь уже он неуправляемый, потому это все на совести ЗРКшников, зенитно-ракетных комплексов, ПВОшников российской армии. Ну і Росія не припиняє тероризувати, власне, вже мирних жителів, цивільних і нашу критичну інфраструктуру, і, зокрема, як зауважили в наших повітряних силах. Ну, ми знаємо про сьогоднішні атаки і вночі, і вдень, тобто зранку по Дніпру, де, власне, росіяни вдарили по поліклініці. На превеликий жаль, маємо там загиблих і багато поранених, але так чи інакше. От у повітряних силах кажуть, що на цей раз ворог змістив фактично напрямок удару на схід і, знову ж таки, при цьому атакуючи об'єкти критичної інфраструктури. То що можна сказати про от сьогоднішню атаку окупантів? Уже россияне выходят на определенный микс боевых аппаратов, которые используются для нанесения поражения по нашей территории. Они используют и ракеты стандартные, крылатые, те же Х-101, Х-555. Мы их практически 100% сбиваем, как и калибры. То есть можно сказать, что по крылатым ракетам наше ПВО вышло практически на 100% показатель по уничтожению. Мы пока не можем сбивать ракеты баллистические или идущие по баллистической траектории, то есть в тех местах, где у нас нет зенитно-ракетных комплексов, которые могут выполнять такую задачу, тех же Патриотов, СМТ. Потому ракеты, идущие по баллистическим траекториям, допустим, те же С-300 ПВОшные, но использующиеся по земле, и С-400 россияне сейчас в последнее время начали применять. Вот как раз по Днепру они отработали из-под Токмака С-400. У С-400 дальность позволяет. С-300 не доходило до Днепра. Они подтянули комплекс С-400 и вот отработали по объектам, медицинским объектам в Днепре, по поликлиникам, больницам. То есть, а после этого подали в информационном пространстве, вроде как это мы сами, то есть украинские войска, ударили по своим же медицинским заведениям. Но одну вещь не учли, как всегда, россияне. У нас нет С-400. То есть у нас есть комплексы С-300, которые не достают до Днепра. А С-400 у нас просто нет. Это российский комплекс, мы его не закупали. Потому здесь вот прокололись, и тут же они быстро начали давать заднюю. То есть это провокация, в этом смысле информационно-психологическая спецоперация повесит на нас такой терроризм внутренний, направленный внутрь. Они же по себе меряют. То есть они когда бьют по Донецку, они думают, что и мы такие же самые, то есть будем то же самое делать. И вот здесь прокол, особенно сегодня по Днепру, прокол дошла С-400, по-моему, не одна. Ну и шахеды, которые используются уже в очень больших количествах, видны десятки шахедов в волне. А это говорит о том, что, скорее всего, открыт так называемый безлимит у россиян по производству в Иране шахедов, переброски через Каспий. Это довольно-таки неприятная вещь. Дело в том, что, скорее всего, россияне начали передавать Су-35 Ирану. Иран начал расплачиваться но таким безлимитом на шахеды. И шахеды используются практически везде, во все стороны. Они пытаются... Главная задача шахедов — это засушить нашу систему противовоздушной обороны, вытащить у нас те ракеты дорогие и в определенном количестве, которое у нас есть, минимальном, попробовать вытащить на себя, ну, и нанести боевое поражение, если мы их не успеваем сбить, особенно сейчас начали забрасывать на западные области нашей страны. То есть там надо очень срочно восстанавливать группы мобильные для того, чтобы так, как в Киеве, так как под Днепром, в Одессе, в Николаеве, перехватывать шахеды уже у себя, так как они нашли некоторые маршруты, на которых у нас нет системы ПВО, на эти маршруты протоптали и теперь пытаются зайти на Западную Украину. Що
стосовно коаліції винищувачів, хочу вас насамкінець запитати. От, зокрема, як пише Bloomberg, що Нідерланди можуть вже передати нам свої F-16 після того, як закінчиться навчання пілотів. А в Міністерстві оборони нашому тим часом назвали точну кількість, яка потрібна. Говорять про 48 винищувачів F-16, щоб сформувати 4 ескадрильї. На ваш погляд, в які терміни ми можемо розраховувати, зокрема, на таку кількість сучасних західних винищувачів? Да, последнее время наши воздушные силы перешли на бригадный уровень управления, причем не три эскадрильи, а по две эскадрильи. То есть бригады — это две эскадрильи, 24 самолета по 12 в каждой эскадрилье. Вот две бригады, 48 самолетов, те, которые нам надо для выполнения боевых задач, для прикрытия наших войск с воздуха, обеспечения воздушной поддержки и максимального продвижения и максимальной защиты наших войск. Использование авиации в 10 раз на порядок уменьшает потери в личном составе и технике. Потому цифра, в принципе, коррелируется с нашими задачами, то есть 48 самолетов. Подготовить эти самолеты для передачи можно за месяц-полтора, именно подготовить, то есть для того, чтобы передать. Подготовить летный состав в районе 3-4 месяцев, ну, по ускоренным программам, по направлениям. Может быть, каждая бригада будет выполнять какую-то свою задачу. Одна бригада будет обучаться наземным механизмам воздействия, а вторая бригада, допустим, в режиме ПВО, истребителей-перехватчиков. Тогда этот срок можно уменьшить даже до 2 месяцев. И, в принципе, от 2 до 4 месяцев мы можем увидеть эти 48 самолетов, эти две бригады, 4 эскадрильи на нашей линии фронта. Зрозуміло. І ще зовсім коротко, Канада оголосила про те, що надасть нам ракети АІМ-9 із арсеналу своїх збройних сил. Це що за ракети? Це ракети, які ми можемо використовувати ще на Міг-29, чи вони вже якраз підуть до F-16? Ну, это хороший такой интересный информационный посыл. Дело в том, что раз нам передают эти, допустим, 4 десятка ракет, ракета очень хорошая, их десятки тысяч штук произведено, давно она производится, AM-9 Sidewinder, популярная ракета практически во всех странах НАТО, где используются натовские самолеты. И очень давно. Инфракрасная головка самонаведения, 15-20 километров дальность уничтожения. В основном задача ближнего боя, либо противодействие ракетам противника, как раз крылатым ракетам. И шахедам, кстати, в том числе. Ракета дешевая, надежная, их можно много вешать на подвески. А то, что нам сейчас ее показали, что нам ее сейчас передают, говорит о том, что, наверное, МиГ-29, некоторые, скорее всего, польские, они были под натовскую авионику переделаны, значит, там есть система управления вооружением, она бесхитростная, этой ракеты. У нас примерно такая же ракета Р-73 есть, правда, с дальностью 40 километров чуть дальше. Ну, такая же с инфракрасной головкой, и, в принципе, система управления примерно одинаковая. Потому, я думаю, эти ракеты будут использованы, 40 ракет на самолетах МиГ-29 польских, которые у нас есть. Ну а вторая партия, она уже может вообще включать сотни, тысячи этих ракет в зависимости от потребностей. Почули вас. Дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю глядачам, Роман Світан, військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник запасу української армії, був з нами на зв'язку. Зараз перериваємося на нетривалу паузу, після чого повертаємося і будемо обговорювати, зокрема, в тому числі і заяви китайського спецпредставника, який закликав фактично негайно перейти до режиму припинення вогню і залишити за Росією захоплені нею території станом на зараз. Ось цю скандальну заяву будемо обговорювати за кілька хвилин після нетривалої паузи. Дочекайтесь.